Тепер Марко Вовчок коло мене. Він мені сизим голубом гуде і соловейком співає. Він мене з великої туги визволяє. Він мене на світі задержує. Так про Марію Маркович написав її видавець Пантелеймон Куліш, коли вона з чоловіком Опанасом Марковичем і сином Богданом поїхала до Петербургу на запрошення Куліша у 1856 році. Одружилася Марія Вілінська рано. Як сама розповідала другу, відомому літератору і видавцю Івану Олександровичу Герцену, вийшла заміж у 16 років не кохаючи, а прагнучи незалежності. Родом Марія Вілінська була з Росії, з Орловського краю. Через жорстокого відчима мати письменниці змушена була відіслати дочку з рідних стін жити до багатих родичів. І Марія переїздить до України. Вона виховувалась у харківському пансіонаті для дівчат. У будинку тітки часто організовували прийоми. Там Маша і познайомилась з високим сірооким брюнетом з м'якими рисами обличчя. Це був її майбутній чоловік, друг Тараса Шевченка, вчений етнограф Опанас Маркович. Марія швидко прив'язалася до старшого на 11 років чоловіка. Опанас спочатку сумнівався, чи зможе дати гарній молодій дівчині щастя. Та саме він став учителем Марії Вілінської. За 8 місяців російськомовна дівчина опанувала українську мову так, що нею починають захоплюватися. Марія написала декілька коротких оповідань, і чоловік був просто приголомшений, адже його дружина проявила неабиякий талант. І він наважується відіслати ці оповідання своєму знайомому Пантелеймону Кулішу. Куліш саме тоді намагався відкрити типографію для друку українських книжок у Петербурзі. Після знайомства з Марією палкий Куліш захоплюється нею. Вигадує для неї псевдонім Марко Вовчок, стає її редактором і видавцем. Це мовчазне божество, так він називав Машу, зачарувало його. Чого не скажеш про Марію, адже почуття Куліша переростали у любов-неволю, а свободу Марко Вовчок цінувала понад усе. Куліш відверто афішував свої стосунки з молодою Марією, і про початок роману дізнався її чоловік. Та майже ніяк не відреагував. Не маючи грошей, безпомічний у побуті, він закривав на все це очі. Про зраду дізналася і дружина Куліша, письменниця Ганна Барвінок. До самої смерті вона люто ненавиділа суперницю-розлучницю як в житті, так і в літературі. А Пантелеймон демонстративно пішов від дружини, погрожуючи самогубством. Жінки не любили Марії. Донька графа Толстого Юнге пише: «Що є в цій жінці, що усі так нею захоплюються? Усі мужчини просто божеволюють від неї». Тургенєв лежить біля її ніг. Герцен приїхав до неї в Бельгію, де його мало не схопили. Куліш через неї розійшовся з жінкою. Пасек захопився до того, що кинув свою працю, свою кар'єру. Змарнів увесь і їде з нею. На той час Марії симпатизувало чимало видатних чоловіків. Вони відчували, що вона справді їх розуміє. А вона вміла слухати і жити в іншій людині. Кажуть, Шевченко оживав, коли бачив Вовчок. І навіть подарував їй золотий браслет. Та життя Марії в Петербурзі ставало нестерпним. Кохання Куліша вимагало від неї самозречення. Обтяжували плітки та недоброзичливість недавніх друзів. З легкої руки Куліша Марія потрапляє до літературного кола, починає читати свої твори на літературних вечорах. І на одному із таких літературних вечорів у Карташевських, де вона зачитувала свою інститутку та ігрушечку, знайомиться з Іваном Олександровичем Тургенєвим. Захоплені слухачі вигукували «Шекспір, Шекспір», а вражений Тургенєв пізніше напише: «Мені зачитали досить велику повість «Інститутка». Здається, що такої свіжості та сили ще не було». З Тургенєвим у Марка Вовчка одразу встановились рівні приятельські стосунки. І він перший перекладає твори Марії російською, чим сприяє її всеросійській славі. 1859 року лікарі порадили Марії Маркович полікуватись за кордоном. Тургенєв якраз збирався до Парижу і запропонував Марії супроводжувати її до Дрездена. Пропозицію вона прийняла без вагань. І через цей вчинок ображений Куліш пише про ще недавнє мовчазне божество. Розбалували в столиці провінціалку і тим зробили з неї європейську потаскуху. Через сварку Марії з Кулішем її чоловік Опанас Маркович вийшов із стану розгубленості. Варто було йому з кимось зустрітись, і він одразу говорив:
Кажуть, що дружина мене покинула, та це справжня дурниця. Вона кличе мене за кордон. Згодом Опанас приїздить до Дрездена, і крихкі сімейні стосунки у родині відновлюються. А у травні 1859 року в Берліні відбулася остання бесіда між Марко Вовчок і Кулішем. Після цього невгамовний Пантелеймон просто таки засипав телеграмами їхнього спільного друга Каменецького, в яких писав «І, помираючи, люблю цю жінку». Переконував, що саме з ним вона буде щаслива. А Каменецький відповідав «Ні на що не сподівайтесь». Минув деякий час, і Куліш повернувся до дружини. А у житті Марко Вовчок почався новий творчий період. Володівши кількома мовами за кордоном, вона перекладає з німецької, французької, англійської та польської, читає італійською та чеською мовами. Так Марія заробляла і тим утримувала сім'ю. Багато писала, переклади її творів видають у зарубіжних виданнях. Із листування з Тургенєвим видно, що він підтримував її і на відстані. Молодість справді прекрасна річ. Ви молоді. Ми, наприклад, з вами багато в чому сходимося. Одне тільки лихо. Ви молоді, а я старий. Ви ще вносите нові суми, а я вже підводжу підсумки. Та невдовзі він пише Марії люті листи. Ви кажете, що віддані мені навіки. Ви не без хитрощів, як самі знаєте. Що я вам відданий, це безсумнівно. Та крім цього почуття у мене є й інше, досить дивне, яке змушує мене бажати, щоб ви були біля мене, як у моїй маленькій паризькій кімнатці. Пам'ятаєте? Марко Вовчок відповіла у тому ж тоні. Ви для мене кращі за багатьох людей. Але, мабуть, я не за те люблю вас. Адже був час, коли ви здавались гіршим, і я тоді вас так само любила. Ця епістолярна дуель тривала не один місяць, а причиною став новий роман Марії з молодшим на 4 роки юристом Олександром Пасеком. Вона була в зеніті слави, а він тільки починав свій шлях. Вони покохали одне одного, і це було найбільше кохання Марії. Захопившись Пасеком, вона вже не могла лукавити перед чоловіком. Та навіть зараз чоловік намагався не допускати розриву, не обмежував свободи дружини, не втручався в її особисте життя. Нестерпне родинне існування тривало ще рік. І вони, врешті-решт, після 10-річного сімейного життя змушені були розлучитися. Але за тогочасними законами для юридичного розриву шлюбу не було достатньо причин, і вона так і залишалася законною дружиною, а згодом вдовою Марковича. Вовчок поїхала за Пасеком, і вони разом об'їхали усю Західну Європу. Вона підтримувала його в усьому, і через нього залишилась за кордоном, втративши кращих друзів. Мати Олександра, Тетяна Пасек, була проти Марії. У 1861 році вона приїхала до Лондону і розповсюджувала плітки про неї. Ці історії набули розголосу, і це негативно позначилося на її дружбі з Герценом і Тургенєвим. Та Марія, незважаючи на плітки, мовчки йшла далі по життю. У 1866 році на руках у Марії помирає її коханий Олександр Пасек. Настають страшні місяці. Марія дуже важко їх переживає і вже не може знаходитися у Франції, де все нагадує про велике кохання. Чому я не можу ще хоч раз його обняти? Або хоча б, як в останні дні, перенести його з ліжка на диван? В кінці лютого 1867 року Марко Вовчок повертається до Петербургу. Там її зустрів троюрідний брат Дмитро Писарєв, з яким неочікувано для них обох зав'язується роман. Писарєв дуже багато часу проводив з Марією. Вони разом працювали. І, здавалося, сама доля послала його, щоб серце Марії не розірвалося після втрати Пасека. Але під впливом чуток, які ходили про Марію, мати Писарєва була категорично проти їхнього роману. Але, люблячи сина, вона йде на поступку і пише до Марії листа. «Благаю тебе, якщо можеш, зроби Мітіне життя легшим і щасливим. А коли ти не можеш його любити, то пожалій його, або хоча б мене.
я біля твоїх ніг. Благаю тебе. 1868 року Писарів, Марія і її син Богдан поїхали до Риги. 4 липня у Дубальні трапилося нещастя. Мітя у гарному гуморі разом з Богданом пішов купатися і втопився. Його знайшли тільки через годину. Марія була приголомшена і про цю подію не сказала навіть друзям і родичам. Довго чекала дозволу, щоб можна було перевезти тіло до Петербургу. А там про трагедію ходили різні чутки, кожен трактував по-своєму. Поховали Дмитра Писарєва на 26-й день після смерті. Марія лежала в гарячці і перестала розмовляти. Ніколай Некрасов, вражений глибиною її горя, написав вірш «Не рыдай так безумно над ним, хорошо умереть молодим». Та життя продовжувалось. Марко Вовчок повернулась до літературної праці. Зайнялась перекладами, в основному французьких творів. Марію і її сина часто відвідують спільні друзі, серед яких і молодий Мишко Лобач. Він приваблює старіючу вже жінку своєю безмежною відданістю і палким коханням. Марія каже, мабуть, так уже мені судилося прив'язатися до кепського, чорного полтавчанина-степовика і надати йому переваги над усіма. Свої стосунки з молодшим на 17 років Михайлом Марія приховує, намагаючись уникнути чергових пліток. Поступово пориває майже з усіма друзями. І у 1878 році виходить заміж за Михайла. На схилі життя, стомлена бідами і невдачами, пересудами і плітками, вона пише «Хай Марко Вовчок щезне, наче у воду кане, і хай залишається під водою аж до самої смерті».